Мої вітання, ви дивитесь «Зірковий коктейль» – програму про відомих та талановитих. І сьогодні до нас на гостини завітала львівська група «Піано». Я вітаю вас. Привіт. Мікрофошка. Привіт. Так, Христино, розказуйте, як ви добралися до нас у Черкаси, звідки приїхали? Я знаю, у вас зараз тур. Ми почали тур, власне, з Вінниці. В нас був вчора там концерт, а сьогодні ми приїхали до вас. Добиралися до вас довго, дизельним поїздом. Пересідали у Смілій, доволі так трохи холодно було зранку, але доїхали дуже задоволені, гарне таке просторе і дуже таке тихе місто у вас. Поки що такі враження. Так, а розказуйте, як ви, я читала, існуєте з 2008 року, так? Чия це була ідея, хто був такий організатор і затіяв таку групу? Ну, оскільки ми брат і сестра з Христією, то починали грати ми раніше набагато. Я починав грати з Олегом, з моїм другом, з басистом нашим, тепер гітаристом, ось. А потім підросла Христя, і ми взяли її до себе в колектив, вона якось прийшла до нас на репетицію. Заспівала, тому що ми грали інструментально. Вона прийшла, заспівала, і ми кажемо, ого. І ви не знали, да, що у Христини є такий талант? Ну як, вона займалась музикою, вона вчилась на бандурі грати, тобто, але я не знав, що вона вміє так співати. І з того часу якось так вже от склалося, що ми граємо, співаємо, от і видали наш перший доволі такий серйозний альбом акустичний, називається «Пристані». І от зараз катаємося по Україні, їздимо, граємо концерти, ось, і презентуємо його там. Як воно, коли ви постійно брат і сестра разом? Чи немає у вас якихось сварок? Ну, насправді це дуже гарно, тому що ми двоє дуже різні, ми доповнюємо один одного, підтримуємо. Але, звісно, що інколи Богдан у нас просто такий суворий, він такий от завжди критик найперший того, що створюється, і він любить пунктуальність. Тому він, а я більш така, от можу щось забути, він мені завжди все нагадує. Тому нам навпаки кажуть, що ми так взаємодоповнюємо одне одного. Хоча у нас 5 років різниці в віці, але Богдан завжди починав щось, а я завжди підхоплювала. Або навпаки, не було такого, що хтось там когось там ображав навмисне. У нас такого не буває. Якщо ми дуємось, то ми можемо там подутись трохи, а потім каже, ну все, Богдан бере гітару, каже, ну все, давай щось грати. Так що музика, вона об'єднує. Тобто вона мирить вас, коли у вас така нотка, да? Приміріння наступає з музикою. Так. В деякій мірі так. Та. Ну, але буває, що сваримося. Ну, як брат і сестра в кожного, то в сім'ї воно буває по-різному. Ось. Так, гурт «Піано» насправді ви двоє і ще є також з вами, хто ваші колеги? У нас ще є наш гітарист, він же і басист, він робить аранжування нам, це Олег. Ось, і є Марічка, вона віолончелістка. Ось. Це Олег Тимошик і Марія Біль. Ось ми наразі четверо. Ну, можливо, будемо розширятись, тобто, можливо, будемо запрошувати ще музикантів, але наразі граємо в чотирьох і, ну, і нам це подобається. Яскраве життя не зомбаром, це присмак знайомий роману. П'яничка, жде слова твоє, нех-дундех. Подзвониш, кричиш, що кохаєш, зустрінеш і буря тхуває, що хочеш від мене вже знаєш. Ви такі молодці, що ви почали, скажімо, ваше коріння зі Львова, але от ви створили альбом і їздите Україною, мандруєте, презентуєте його іншим українцям. Чия була ідея взагалі вирушити в тур? Ну, ідея вона якось так, ну, сама по собі, тому що, ну, якби виникла, тому що ми зі Львова, але не можна сидіти замкнутому в одному просторі і постійно давати концерти у Львові виступати. Ось. Тому ми вирішили. Так, і ще ми видали альбом і просто дуже гарний пішов відгук про нього. Люди почали писати нам в соцмережах, в Фейсбук, ВКонтакт. Ми чекаємо вас там у різних містах, приїжджайте. І ми так задумали, що
що дійсно, якщо нас слухають, якщо чують, якщо запрошують нас на ефіри, то треба їхати і показувати музику іншим. Тим більше концерти – це те, що робить музиканта музикантом. Це завжди найприємніше, що може бути, тому що ти можеш побачити свою публіку, як вона виглядає, які в неї очі, як вона реагує на твою музику. І можеш побачити гарне місто, тому така ідея туру. Так, чи не виникає, наприклад, якийсь страх, можливо, що музика буде не прийнята, що, можливо, хтось не зрозуміє, що ти хотів сказати? Я думаю, що тут важливо знайти свого слухача. Кожен по-іншому сприймає музику, яку слухає. Звісно, є страх такий, що люди не до кінця зрозуміють твою музику, але коли ти вже виходиш на сцену, цей страх зникає, тому що ти знаєш, що ти робиш щось хороше тим, що ти просто робиш свою роботу, просто граєш прекрасну музику, додаєш неї різні емоції, і я б не сказала, що щось таке є, але... Універсальної формули не існує, так от придумати музику, яка би сподобалась всім. Тут вже є, коли це живий концерт, і коли слухач не знає, хто ти, і що ти, і не чув тебе ніколи, якщо такі приходять на концерти, то тут вже є самого музиканта майстерність захопити, зіграти і виступити так, щоб твоя музика запам'яталась, зазвучала і... Підкорити спершу, так, да? У нас є такий девіз, що навіть якщо одна людина прийшла тебе слухати, то ти маєш дякувати Богу, тому що насправді навіть для однієї людини треба зіграти цей концерт, тому що... Так, для цілого залу, тому що так шукаються, власне, ті люди, які тебе слухають, і треба дуже поважати свою аудиторію, адже без неї ти не є музикантом, тому що так само аудиторія творить гурт, як і гурт творить для аудиторії. Це таке взаємодоповнення і таке навіть покидання енергією, сенсами. Іноді люди щось таке напишуть, у нас нещодавно був випадок, нам писали хлопці з зони АТО: дякуємо вам за там альбом, і нам він допомагає там під кулями, під градами, і це було для нас таким, я навіть не знаю, як це описати, таким якоюсь вершиною. Те, що навіть приємно, це просто було, по-перше, неочікувано, що нас так знайшли і відшукали, а по-друге, ти розумієш, що ти допомагаєш, не тільки допомагаєш, а й твоя музика допомагає людині знайти себе просто в якийсь момент. І це найприємніше, що може бути для музиканта. Я думаю, що зараз ті, хто захищає нас на сході, от для них музика – це є таким своєрідним порятунком, є такою хвилинкою відмежуватися від тих подій, від тих переживань, від тих хвилювань. І знаєте, так хоча б 3, хоча б 4 хвилини просто релаксанути. Ось так. Нам цей хлопчик писав, що йому дуже сподобалась пісня «Ангели». І каже, я її слухаю, і я усміхаюся. Це поділилося з Богданом, і з Олегом, і Марічкою. І це для нас було, взагалі, ми там ходили, світилися цілий місяць від цього. Не поговорили ми з вами про стиль. В якому стилі ви граєте? Отак сказати, що це щось конкретне, це важко, звичайно. Ми намагаємось поєднувати і перш за все шукаємо. Тобто наша творчість – це пошук. Тому, бо ми раніше грали в повному складі, у нас були барабани, бас-гітара, у нас були круті інструменти. Пізніше ми зрозуміли, що нам не те, що не комфортно, а вирішили знову ж таки пошукати інше звучання, перейшли в акустику. Ось. І там у нас є пісні, і тут у нас є пісні. Тому, не можу сказати вам конкретно стиль. Як навіть хотіла якось назвати, міксовий якийсь, да? Так, там є суміш, і по деяких піснях є фанку, блюзу, і, можливо, якісь поп-мотиви, і якісь, дуже багато різного. Не те, що мистецтвознавці, люди, які слухали, так називали поп-арт, але ми не любимо якось обмежуватися цим словом, хоча, звісно, якщо ти подаєш якісь заявки на фестивалі, вас просять вказувати жанр, але насправді зараз дуже важко означити музику, тому я думаю, що музика – це дуже багато відтінків. Не хочеться говорити таких крутих слів, як інді чи ще щось таке. Просто ми граємо музику. Ви всі серйозливі, так?
Так, а яка тематична палітра ваших пісень? Переважно про що співаєте? Це лірика? Так, це здебільшого лірика, така навіть не знаю, філософська, нам кажуть. У нас є пісня «Пристані». І знову ж таки повертаюся до наших слухачів, бо це завжди хочеться до них повертатись. І в нас в пісні «Пристані» є така цитата: «Мої глибини заглушили Бога». І нам часто пишуть, що це означає. І ми намагаємось якось пояснити, але для кожного це означає різне насправді. Тому кожна пісня – це коротка історія, яка переплітається з іншою в альбомі. Нас Боді любить казати, що наш альбом як торт. Всім має бути кожен шар і кожному має сподобатися. Догодити так от. Ну, це не те, що догодити, це просто кожен собі хай знайде щось, що він хоче почути. Хто любить таку більш веселу пісню, у нас є весела пісня. Хто трошки любить таку меланхолію, є меланхолія. Тобто це не писалося спеціально, так умисно. Це просто, ми мали цей матеріал, ми його грали, ми його записали, і воно так якось гармонійно і органічно лягло в наш альбом. Ось. Тому воно так склалося. Вау, це так чудово. Знаєте, на останок наше з вами спілкування я пропоную пограти в таку своєрідну асоціативну гру. А вам варто уявити, що існує своєрідний коктейль, назва «Піано», і такі інгредієнти мають війти до цього коктейлю. Це мається на увазі інгредієнти якісь? Це має бути або ж асоціативно якийсь ряд, от, чим ви асоціюєте власний гурт, чи це можуть бути якісь реальні їстівні компоненти, які б вас характеризували? Я би додав з їстівних – це лайм. Так, це перший інгредієнт. Лайм, а я думаю, треба якийсь щось таке ще солодке додати. Якщо лайм, то можливо ваніль додати трохи. Можливо, навіть я б додала коньяк, якщо чесно. Лайм, ваніль і коньяк. Ну, хай буде. Ну, слухайте, це вийшов такий собі, я думаю, смачний, алкогольний напій, солоденький. А як ви думаєте, що б додали Марічка і Олег? Марічка, Олег би додав чаю, мабуть. Чаю, так. А Марічка, навіть не можу сказати. Не знаю, що вона б додала. А вона б це... Вона любить капучино і какао. Ну, хіба так. Ой, намішала щось так. Намішала, але я думаю, що це вийде солодко, смачно і яскраво. І дякую вам за те, що ви завітали до нашого міста, за те, що ви знайомите нас зі своєю творчістю. Бажаю вам лише натхнення і цікавих подорожей, вдячних слухачів. Дякую, що завітали до нас на гостини. Дякуємо, дякуємо. І я також дякую вам, любі слухачі, за те, що ви цей час провели разом з нами. І ми зустрінемось рівно за тиждень. Бувайте!